Олексію, розкажіть, будь ласка, чи пам'ятаєте ви 24 лютого 2022 року? Я думаю, що напевно в Україні немає людей, які цей день не пам'ятають і не будуть пам'ятати. А я його добре пам'ятаю. Я був в Києві, як і всі, проснувся зранку, не віривши тому, що дійсно почалось повномасштабне вторгнення. Ну і в принципі, напевно, теж як і більшість почав збирати для того, щоб евакуюватися із Києва. Які ваші перші дії були в контексті роботи в Integritas, в контексті комунікації з людьми? Ну, для нас саме важливо було зрозуміти те, що люди наші в безпеці, і у нас таке цікаве співпадіння було. У нас планувався корпоратив наш в Карпатах, в зв'язку з чим у нас були заброньовані 2 вагони і заброньований готель. І це, на щастя, співпало, чи не на щастя, але на щастя, що у нас була ця можливість, де ми, в принципі, змогли частину людей евакуювалася якраз саме виїздом. В принципі, я так розумію, в один ще вагон ми там позбирали по дорозі ще всіх, хто був на вокзалі. Дівчата закликали, не всі вірили, що є така можливість їхати, виїжджати. Ну і в принципі на початок це у нас цей готель став фактично такою точкою зібрання наших людей, і потім вже розподілення їх. Тобто саме основне це було зрозуміти, що всі в безпеці. У нас декілька людей все одно залишалось в Києві, дехто так і весь час залишався в Києві. Дехто залишався, виїжджав пізніше. Тобто, в принципі, скажімо, перші тижні роботи були сконцентровані на те, щоб забезпечити безпеку персоналу нашого. З часом, коли вже це так утряслося трошки, кожен десь знайшов своє місце там в Україні, можливо, хтось за кордоном, які подальші заходи ви впроваджували щодо роботи з персоналом і комунікації, в принципі, праці? Так, потрібно було повертатися до функціонування як фірма. Нас, напевно, як і багатьох фірм, ковід навчив, що ми можемо ефективно працювати віддалено. Ми були підготовлені до цього теж повністю інфраструктурно. Практично ще до ковіду і під час ковіду ми перенесли всі наші сервери без винятку в клауд. І в офісі в Києві в нас фактично відбувався тільки бекап. Тому всі наші працівники мали, незалежно від місця знаходження і незалежно від функціонального призначення, мається на увазі, чи це юристи, чи це бухгалтерія, чи фінанси, мали можливість доступу до всіх сервісів. Тому ми, в принципі, досить швидко змогли відновити функціональність фірми і почати консультувати клієнтів. Клієнти були при цьому досить вражені, що незважаючи, скажімо, на повномасштабні бойові дії, ми досить швидко відновили функціонування фірми і почали говорити їм, що їм робити, почали допомагати їм. До речі, допомагати теж не тільки в юридичному плані, але й в плані того ж самого безпеки, перевезення, вивезення, і багатьох інших питань, які виникали. Вже не з одним партнером юридичної фірми говорила, і хто би міг подумати, що ми будемо дякувати ковіду за те, що він нас тільки всього навчив, що можна зараз пристосувати до такої дистанційної роботи. А скажіть, а доводилось якісь там оптимізаційні заходи щодо персоналу проводити, там скорочення заробітних плат, чи там певний час відстрочка в зарплатах або там персоналу скорочення? Ми знову ж таки спочатку протягом березня місяця, тобто лютий-березень місяць, ми залишали всі зарплати і всі умови такі, які були. Після цього ми вирішили підійти більш стратегічно до питання, як ми будемо переживати цю війну, розуміючи, що війна не закінчиться за місяць і війна не закінчиться на 9 травня.
В зв'язку з чим ми підготували такий стресовий бюджет. Цей стресовий бюджет у нас передбачав те, що ми фактично 80% персоналу нашого не змінюємо умови взагалі, тобто ми їм залишаємо ті зарплати, які у них були. І тільки найбільш високооплачувані наші юристи, у них було зниження зарплати до певного кепу. Цей кеп на рівні фірми ми визначили на рівні 3000 євро. Тобто всі, хто отримував менше 3000 євро, всім зарплати ми залишили, і тільки ті, хто отримував більше, зарплати були зменшені до цієї межі. Це що стосується наших юристів. Що стосується партнерів, то партнери частково добровільно відмовились від частини своєї зарплати для того, щоб забезпечити такий бюджет. Зараз ви в такому ж форматі працюєте? Так, і зараз ми працюємо в такому форматі, і ще раз, через те, що йшлось про все-таки певний довгостроковий план, то цей бюджет у нас затверджений на рік. Тобто, фактично, починаючи з березня місяця до березня місяця, ми будемо працювати на таких умовах, при тому, що у нас по великому рахунку, скажімо, не буде там особливої завантаженості, чи перезавантаженість, яка там є зараз в умовах війни. Звичайно, якщо завантаженість буде краще, якщо робота буде з'являтись більше, то ми, як тільки це відбудеться, будемо повертатися в тому числі і до попередніх умов. Я розумію, спілкуючись з колегами на ринку, що такі умови є нестандартними для багатьох фірм. Тобто в багатьох фірм є більш складніша ситуація, їм потрібно вживати більш складних рішень. В нашому випадку ми не готувалися до війни, але ми просто формували резерви багато років, для того, щоб, в принципі, мати ці резерви якраз тоді, коли буде така складна ситуація. Нас навчила ситуація 2008 року, нас навчила ситуація 2014 року, і от, в принципі, напевно, перший раз в ситуацію вже 2022 року ми зайшли з тим нашим стратегічним планом, що у нас повинно бути достатньо резервів для того, щоб фірма могла функціонувати протягом року. І це включає, як я сказав, збереження всього нашого персоналу. Ми вважаємо, що персонал – це саме важливе, що в нас є. І після закінчення війни, відбудови, нам потрібні будуть всі наші люди, тому ми обходимось повністю без скорочення, не знаю, навіть там включаючи наших прибиральниць і так далі, які офіс зараз не працює, але ми все одно зберігаємо весь наш персонал. Олексій, що говорили клієнти? Ви вже сказали про те, що вони були так приємно вражені, що ви швидко війшли в робочий процес. Що, в принципі, в плані подальшої роботи? Українські клієнти і зарубіжні? Ви зрозуміли, що вони зовсім в різних ситуаціях опинилися? Так, зрозуміло. Тобто, очевидно, що українські клієнти були в більш складній ситуації. Так, іноземні клієнти могли розраховувати на підтримку своїх головних офісів. І, в принципі, те, що ми побачили від них, то це повне розуміння, повна солідарність і повна підтримка. Да? Тобто, в нас, скажімо, напевно, як і в будь-якої фірми, бо там була певна дебіторка, то всі клієнти швидко закрили цю дебіторку для того, щоб нас підтримати фінансово. Всі старались нам дати якусь додаткову роботу, розуміючи те, що на сьогоднішній день це для нас важливо, для того, щоб зберегти функціонуючу фірму і для того, щоб могти в тому числі і в майбутньому надавати їм послуги. Тобто така, я б сказав, шалена солідарність, яка відчувалася на всіх рівнях, на рівні керівництва фірми, чи фірми клієнта, чи на рівні особистому так само. Тобто однозначно дуже приємно було бачити те, що ставляться всі з розумінням. Слід зазначити, що деякі іноземні клієнти все одно, основний їх бізнес був в Україні, і для них це теж було досить важким ударом, і незважаючи на те, всі вони
старалися проявити цю солідарність як в плані там допомоги, так і безпосередньо фінансово оплатою наших послуг. Угу. По українських клієнтах ми навпаки ставилися із розумінням і пропонували їм в тому числі і пробоно роботу. До речі, на це пішли і певні наші іноземні партнери, юридичні фірми, да, тобто де запропонували українським великим компаніям, де йшлось там про реструктуризацію, попрацювати на пробоно для того, щоб знову ж таки показати цю солідарність і підтримку. І тут гарно відзначити, що клієнти знову ж таки ставились з розумінням. Тобто ті, хто могли платити, оплачували і, в принципі, там, ну, так як до війни не торгувались насправді, особливо про вартість послуг, так, розуміючи, що це є підтримкою. І з другого боку розуміли, там, де ми робимо ці послуги, надаємо пробоно, знову ж таки, де це вже наша підтримка відповідним українським бізнесом. Тому, якщо так сказати, це так рух у дві сторони. Тобто іноземні наші клієнти допомагали нам, а ми, відповідно, допомагали нашим українським клієнтам. Угу. Як зараз побудована робота в плані запиту? Які проекти зараз заморозилися? На які навпаки є більший інтерес? І хотілося б пару слів з приводу практики. Яка ви зараз ваше бачення, вашій компанії? Ну, я думаю, що я не скажу нічого нового, що все, що стосується транзакційних практик, то зрозуміло, що все поставлено, все зупинено, тому що, ну, навіть якби і хотіти провести транзакцію, її неможливо там провести чисто юридично, да, в зв'язку з тими обмеженнями, які були по доступах до реєстрів, нероботою державних органів і так далі. Ми бачимо, що по чуть-чуть поновлюється ця робота. Аналогічно з судовою практикою, тобто зрозуміло, що суди фактично не функціонували і не розглядали, хоча є декілька справ, нас які суддя продовжував розглядати там протягом і навіть березня і квітня, але це винятки, тобто ці практики, напевно, постраждали більше всього. То, що у нас змістилось, це зрозуміло, що все, що пов'язано було із релокацією персоналу, тобто або в межах України, або із релокацією бізнесу поза межі України. Все, що пов'язано із збитками, завданими війною, тобто фіксація цих збитків, кроки наступні по збитках, ну і відповідно, зрозуміло, ті, хто мали страховку, це робота із страховими компаніями по відшкодуванню завданих збитків. Тобто такий великий блок збитків, він однозначно, там, скажімо, лідирує по запитах. В принципі, ми теж досить швидко зорієнтувались в частині організаційній і відкрили в нас окрему платформу, яка називається War Help Desk. Це деск, який якраз сфокусований на тих питаннях, які є актуальними під час війни. І от якщо зайти на цей War Help Desk, ви побачите там таких основних 8 блоків, які є актуальними під час війни. І там збитки, то, що я сказав, це один із блоків. Трудові питання, пов'язані із переміщенням персоналу, то, що я згадав, це зрозуміло. Там інший великий такий блок. І от, в принципі, то, що ми зробили, в тому числі, щоб допомогти зорієнтуватися нашим клієнтам, які питання їм є актуальні. Якщо зайти на цей ресурс, то клієнт, який, можливо, навіть до цього і не розглядав, що ці питання можуть бути для нього актуальними, дуже чітко може для себе швидко визначити, які теми залишаються актуальними. Ну і проекти, які у нас залишаються і рухаються, це, зрозуміло, все, що пов'язано поза межами України, це міжнародний арбітраж, та ці проекти продовжуються. Це cross-border litigation, тобто, знову ж таки, суди за кордоном, ці проекти у нас теж продовжуються. Це так само проектна робота в Україні по проектах, які вже були або розпочаті, або там в стадії експлуатації. Тобто по цих проектах у нас все одно продовжується робота і продовжуються питання. Деякі з таких проектів попали зараз на окупованій тимчасово території, деякі з цих проектів на неокупованій території. І зрозуміло, що є багато питань, пов'язаних із
фінансовими умовами по фінансуванню цих проєктів, із обмеженнями валютним регулюванням, да, яке на сьогоднішній день теж є дуже актуальне для цих компаній. Тобто, фактично, така робота, яка пов'язана з тими проектами, які вже були запущені або на стадії запуску. Ну, це, напевно, от основні такі блоки. Чи змінювали ви підходи до ціноутворення? От ви говорили, що ви допомагаєте українським клієнтам, закордонні допомагають нам, чи включало це якісь зміни, спрощення, підходи до ціноутворення щодо компенсації за свою роботу? Я б сказав, що це не зовсім зміни от в частині, що ми там знизили погодинні ставки, так? Тому що, як я сказав, закордонні клієнти, вони не піднімають, іноземні наші клієнти, вони не піднімають це питання, тобто вони готові і продовжують платити наші ставки з одного боку, а з другого боку, так, ми змінили підходи там, де ми пропонуємо, в тому числі і навіть на пробоно основі роботу, там, де ми вважаємо, що це є помічним. Знову ж таки, це все не пов'язано безпосередньо там із погодинною ставкою і розміром цієї погодинної ставки, але це, звичайно, ті заходи, які ми робили для того, щоб з одного боку забезпечити, знову ж таки, збереження повністю всього персоналу, да? З другого боку, звичайно, ми реагуємо на потреби клієнтів. Якщо клієнт нас попросить зробити в тому числі безплатну роботу, тому що він в скрутному становищі, то ми це зробимо. Тому ця гнучкість і розуміння є однозначно. Ну і ми не бачимо, щоб хтось хотів цим якось скористатися там недобросовісно. Да? Як побудовані комунікації з вашими закордонними офісами? У вас є офіс в Казахстані, є реп-офіс в Німеччині, ми в інтерв'ю з Оленою Перепелинською говорили. І у вас був московський офіс, ви закрили його в грудні минулого року. Чи комунікуєте, підтримуєте якісь взаємовідносини з юристами цього офісу? Так, ми закрили московський офіс і так сталося, що керівник, управляючий партнер нашого офісу повинен був покинути Росію через переслідування. Уже це сталося після війни. Тобто насправді ми й довго не приймали рішення про закриття офісу через солідарність до тих людей, які працювали в нас там в офісі, оскільки вони розділяли наші погляди на ситуацію по відношенню тоді конфлікту, а тепер війни. І по відношенню до нашого казахського офісу, то вони стали теж повністю на нашу сторону і розділили з нами ті стейтменти, які ми підписали в АПУ, а саме, що ми відмовилися від роботи на російські компанії, на російських бенефіціарів. Насправді це не було якось болюче для нашого українського офісу, оскільки в нас тут і практично і не було російських клієнтів. Я хочу сказати, що це би і для московського офісу не було болюче, оскільки клієнти нашого московського офісу були або іноземні компанії, або українські компанії. Але це було трошки болючіше для нашого казахського офісу, оскільки російський бізнес в Казахстані був активний, і там у них були російські клієнти, і вони від цих клієнтів відповідно теж відмовилися. Тобто в нас тут відбувається є знову ж таки повна солідарність. Наш мюнхенський офіс із Юліаном Рісом аналогічно. Юліан повністю підтримує нас, підтримує роботу, допомагає нам, тому що, будучи в Німеччині в ті дні, скажімо, не так безпосередньо під впливом того, що почалася війна, він теж в перші дні досить багато нам допоміг для того, щоб ми швидко відреагували на всі ті виклики, які у нас були. Тому з точки зору як і комунікації між нашими офісами, так і з точки зору роботи слід відзначити із нашими міжнародними юридичними партнерами, фірмами, які є закордонними. Ця співпраця під час війни, вона стала ще на порядок глибшою, ніж була до цього.
знову ж таки, через те, що ці компанії проявляють солідарність, хочуть допомагати нам, і це не тільки говорять, але і безпосередньо роблять, в тому числі і ті секондменти, про які я згадав, да, де вони приймають наших працівників. Деякі навіть партнери, не тільки юридична фірма прийняла на секондмент наших юристів, але їх прийняли до себе в сім'ю, в тому числі для фізичного проживання. Тобто така максимальна солідарність, яку вони показують, і от злагодженість як всередині фірми, так і серед наших best friends. А що кажуть юристи, які на секондменті? Їм подобається взагалі? Так, юристам всім подобається, тому що це зрозуміло новий досвід. Ми в першу чергу говоримо про, скажімо, більш молодий персонал, ну і про жіночий персонал. Тобто це той персонал, ми говоримо про фізичні секондменти, тобто який зміг виїхати. Їм всім подобається новизна роботи, з другого боку досить важко, тому що це дійсно їм дають речі, ну, скажімо так, які не до кінця їм відомі, але це гарний досвід. Ну і напевно, от якщо я спілкувався із нашими людьми, коли їх запитував, як я можу їм допомогти, вони всі мені казали, дай нам роботу для того, щоб ми могли працювати, відволіктись, в тому числі тобто в той час, коли ви там поволонтерили, допомогли, все одно залишається вільний час, і в цей вільний час або сидіти в новинах, так, або чимось займатися. І людині природно займатися чимось, неважно, чи це війна, чи це не війна. Ось тому оця допомога по секондменту, вона може не тільки і не стільки фінансова допомога по утриманню нашого персоналу, оскільки саме допомога, тому що цей персонал продовжує працювати, розвиватися професійно, так, не втрачати навички, ну і ще навчатися чомусь нового. Це, напевно, навіть більш важливіший фактор. Дякую. А у вас умови, що вони йдуть на секондмент до кінця війни, до кінця того, як закінчаться бойові дії, чи якийсь визначений термін? Ні, ми погоджуємо, в нас до кінця війни це було б трошки таке розпливчасте, тобто переважно ми погоджуємо 3-6 місяців з можливістю того, що якщо у нас війна закінчиться раніше, ми могли б повернути наш персонал раніше, наших юристів раніше. Ось, але в середньому це 3-6 місяців. Ну, оскільки цей теж період ми визначили не стільки з прив'язкою до війни, скільки ще, що відповідно юрист має чогось навчитись. І, скажімо, якщо це місяць часу, то навряд чи можливо за місяць часу чогось навчитися. От тому ми погоджували такі сроки вже, в тому числі думаючи про те, щоб наші люди і здобули певні знання. Так, керувалися саме цим. Ви кажете, що керівник вашого колишнього московського офісу хотів приїхати, не встиг через переслідування. А він зараз взагалі як, де? Вони покинули Росію, так, з дружиною. Я би не хотів розказувати більше деталей, але їм прийшлось через саме переслідування їх там покинути країну. А з вашого погляду, зараз взагалі відбувається така повністю перебудова архітектури глобального ринку юридичних послуг. З огляду того, що всі фірми юридичні, які себе поважають, пішли з російського ринку юрпослуг, як взагалі в цілому це вплине на світовий ринок? І що Україні з цього? Звичайно, вплив закриття російського ринку на міжнародні юридичні фірми набагато більший, ніж на українські фірми. Оскільки в нас з 2014 року, то ми, напевно, це бачимо набагато краще, ніж багато українських фірм. Так? Тобто, маючи московський офіс роботи, оскільки російський бізнес виходив із України, а український бізнес залишав Росію, та й багато міжнародного бізнесу залишав Росію. Тобто, от зараз ця відмова, я не думаю, що вона є болючою для українського ринку. Можливо, для окремих фірм, які там взялись представляти, якісь, знову ж таки, на стороні держави-агресора, якісь великі кейси. В принципі, я знаю, що більшість великих фірм відмовлялась, скажімо, Газпром, тобто більшість відмовлялась представляти Газпром і до цього. Тому мені невідомо такого, щоб десь російська компанія була таким якірним клієнтом великої юридичної фірми в
Києві, щоб це вплинуло зараз безпосередньо на них. Це однозначно вплине на міжнародні юридичні фірми, оскільки дійсно там є два табори фірм. Одні фірми працювали більше скажімо, на західних клієнтів, а багато цих фірм працювали саме на великі національні російські компанії. І для них це буде досить сильний удар, і їм точно потрібно буде з цим справлятися. По відношенню ж до України, я впевнений, що український ринок після війни буде дуже гарно розвиватися, буде відбуватися відбудова. В нас на сьогоднішній день наш ринок, він досить такий національний, тобто не інтернаціональний в частині юридичних фірм, а національний. І це буде можливістю для українських фірм знову ж таки розвинутися вже після війни і вийти на зовсім новий рівень. Але це, звичайно, буде залежати від того, як вони перейдуть цю війну. Да? Тобто питання збереження персоналу під час війни, так? Питання навчання цього персоналу, завантаження цього персоналу. Тобто, як потрібно, в принципі, було бути готовим до війни, так потрібно бути і готовим до відбудови. Да? І ось тут ті фірми, які зможуть успішно з цим завданням справитись, для них, я думаю, буде новий час, нова ера, буде новий розвиток українського юридичного бізнесу на новому рівні. А що зараз скажете про ринок юридичних послуг в цілому? Які тенденції прослідковуються, на вашу думку? Зараз то, що я бачу, чи то, що я чую на ринку юридичному, мені здається, що для багатьох йдеться про виживання в цей час. Це такі досить тривожні новини, да, де відбуваються, я б сказав, навіть масові скорочення або зарплати, або персоналу. І зрозуміло, що це може бути і частиною підходу. Такий підхід був, наприклад, у 2008 році, де багато фірм пішли на масове скорочення, пізніше почали знову набирати і відновлювати сили. Мені здається, що тут є, правда, велика відмінність. От там, скажімо, від кризи 2008 чи навіть 2014 року, яка, ну, скажімо, для київських фірм була більше кризою економічною, ніж кризою військовою, да? То криза 2022 року є однозначно кризою військовою, тобто економічна вона вже якби походить від військової. І тут, мені здається, неправильно приймати ті рішення, які приймались в 2014 або 2008 році, да, де ми пробуємо скоротити персонал і потім набрати персонал. Тому що йдеться про війну, йдеться про те, що навпаки ми повинні бути солідарними із нашими працівниками, ми повинні їм допомогти, максимально допомогти. Тобто зрозуміло, що в цей час не може йтись ні про заробіток, ні про прибутки, ні навіть про очікування, там, скажімо, на партнерському рівні тих самих доходів, які були до війни. Да? Тобто це зрозуміло і очевидно, тому все повинно бути направлено на те, щоб підтримати людей, тому що це війна. І кожну людину, якій ми платимо і продовжуємо платити зарплату, ми підтримуємо її сім'ю, і тим самим ми підтримуємо нашу державу. І от мені здається, що багато потім залежатиме від того, який підхід вибрала фірма і яким шляхом вона йшла. Зрозуміло, що є фірми, які не можуть собі інакший підхід дозволити. Тоді, звичайно, запитання, чому вони в такій ситуації опинилися. Але очевидно, що буде багато залежати від того, як вони перейдуть цей час і наскільки вони зможуть зберегти свій персонал. Мені здається, що ті, хто легко позбудуться свого персоналу, їм буде важко потім відновити от саме в цих умовах. Так? Тобто, я про це якраз хотіла сказати, що це ж реально потім доведеться після нашої перемоги набирати, знову по-новому шукати людей, а кризу кадрів ніхто не відмінював. Все одно не буде, тим більше враховуючи той факт, що деякі люди виїхали за кордон і, можливо, не повернуться. А на вашу думку, чому взагалі так вийшло? Чому деякі фірми взагалі закрилися, практично не працюють, припинили свою роботу, а деякі продовжують працювати? Так, звичайно, це не такі масштаби, не такі об'єми, але все одно це більш-менш військовий час виглядає стабільно. Ви знаєте, війна розставляє все на свої місця, і у війні немає сірого. У війні є або біле, або чорне. І так відбувається по всьому, в тому числі і по будь-якій фірмі, не тільки чи по будь-якій компанії, не тільки по юридичній фірмі, так.
і вона показує, наскільки насправді фірма є здоровою. Я пов'язую здоров'я фірми із її цінностями. Тобто, якщо у фірмі є цінності, якщо вона цих цінностей притримувалась, то це здорова фірма, і вона підійшла до війни із здоровою основою. І ця здорова основа, вона полягає не тільки в цінностях ментальних, але й імплементованих. Так? Ну, як мінімум, наприклад, той факт, що будь-яка фірма, по ідеї, повинна мати там резерв, так? Сформований на випадок чогось. І, тобто, це перша річ, тобто, наскільки здорова або нездорова фірма, да, наскільки здоровий або нездоровий був закладена основа в цій фірмі, наскільки структурний був бізнес побудований. Да, тобто, якщо бізнес не структурний, залежав від одного клієнта, то зрозуміло, що досить важко там потім утриматись. Тобто, напевно, от війна, вона дуже чітко розставляє і показує там who is who. Хоча назовні, можливо, до війни воно виглядає все досить однорідно, всі на одному там рівні. Да? Війна це перше розставляє. Ну, а другий факт, тобто війна спочатку оголює насправді всіх і ще раз через призму білого або чорного. А другий дуже важливий фактор – це як хто орієнтується у складний період. Насправді всі ми різні люди і в час війни ми реагуємо дуже по-різному. Тобто є, я не знаю, є люди, які в час війни відреагували, для мене це було дуже дивно, відреагували настільки панічно, що не могли не то, що там управляти, скажімо, бізнесом, а не могли управляти самі собою. І тут нема що засуджувати, це характер, це склад людини. Да? І навпаки, є люди, які, і, до речі, це в багатьох жінках проявилося, слід сказати, які зберегли повністю такий тверезий розум, і цей тверезий розум, він допомагав їм приймати правильні рішення. Так от, я думаю, що ці два фактори – це наскільки здоровою фірма зайшла у війну, і друге, наскільки ті люди, які приймають відповідні рішення, могли зберегти, скажімо так, тверезий розум для того, щоб приймати правильні рішення, для того, щоб бачити чуть-чуть далі, ніж, скажімо, зараз, да, ситуація, яка є зараз, це теж важливо, тому що при паніці ви не бачите ніяких перспектив, ви бачите тільки все негативне, що все закінчилось і так далі. От ви кажете, коли ми переможемо, я можу вам сказати, ми вже перемогли. Тобто, то, що ми відстояли столицю, то, що ми відстояли державне управління, то, що ми відстояли управління нашими військами, ми вже перемогли. Тобто, ми вже як держава перемогли. Зараз ми говоримо про те, де ми переможемо на Сході і на Півдні. Да? І я впевнений, що переможемо на кордонах нашої держави і на Донбасі, і в Криму. От. Але зараз йдеться вже про це питання. Вже не йдеться питання про те, чи Україна переможе, чи ні. Україна вже перемогла, Україна вже відбулася в нових умовах. Так, в стані війни, але Україна вже відбулась. І тому говорити, коли ми говоримо про відбудову, то відбудова вже точно буде. Питання тільки, знову ж таки, в яких межах? Чи будемо ми Ялту відбудовувати, чи не будемо? Ось це відкрите питання насправді. Але то, що ми державу будемо відбудовувати, це очевидно. І тому, якщо таким поглядом дивитись на речі, то і рішення, які ви як керівництво фірми приймаєте, вони відповідно теж виходять із цих основ, а не із основ того, ми повернемось чи не повернемось, ми будемо працювати чи не будемо, а чи будуть клієнти чи не будуть. Да? Перспектива ж зовсім не та. Перспектива, як швидко ми до цього повернемось, це перше питання. А друге, як протягом цього часу забезпечити функціонування фірми і максимально зберегти персонал. Оце, напевно, два питання, які потрібно собі ставити. Тому я думаю, що відповідаючи на ваше питання, чому одні фірми відреагували так, другі так, напевно, ці два фактори. Напевно, інших багато факторів є теж, але я думаю, ці два фактори є ключовими. Футурологія не дуже вдячна наука, і ви говорили теж, як швидко ми відбудуємо. Як на вашу думку, наскільки реально швидко ми повернемось на довоєнному рівні, або, можливо, навіть його і будемо і на вищому рівні, ніж довоєнний, як це буде виглядати? Так, я думаю, що це буде дуже швидко, це буде в рази швидше, ніж то, що це відбувалось, наприклад, в Польщі, да, після вступу Польщі в Євросоюз і ті кошти, які спрямовувалися, оскільки на сьогоднішній день, якщо, скажімо, в 2014 році
Україна про це кричала, да, що ми форпост, і ми повинні бути економічно сильним форпостом і військово сильним форпостом. То на сьогоднішній день вже в цьому не сумнівається ніхто, і всі прекрасно розуміють, всі наші союзники, там ті 40 союзників, які збиралися в Рамштайні, а я думаю, їх набагато більше. Вони всі розуміють те, що Україна повинна бути сильна економічно і військово. А не буває держава сильна військово. Це, наприклад, і Росії видно. Не буває держава, щоб була сильна військова, але слаба економічно. Такого не буває, тому що військова міць – це економічна міць. Ось тому у нас буде унікальний час, зовсім інший час, зовсім інакше, ніж все, що було до цього. Тобто це буде дуже швидке економічне зростання, і Україна перетвориться не просто на сильну економічну, а реально на таким східним форпостом, який буде впливати в тому числі на регіональні процеси тут. Тобто, якщо, от приклад, скажімо, для юридичної роботи, якщо раніше головні офіси колишнього там СНГ сиділи в Москві, то вони будуть сидіти в Києві. Так, вони, можливо, не будуть, чи напевно не будуть включати в себе Росію, але вони будуть включати все інше. І змістяться точки регіонального лідерства в Україну, що для нас відкриє можливості не тільки в самій Україні, а і в регіональному плані. Ось тому я думаю, що це відбудеться досить швидко. Можна очікувати, що українські юридичні фірми підуть в Європу, відкриють свої офіси в європейських країнах, і ті юридичні фірми, які зараз закрилися в Росії, міжнародні, відкриються в Києві і в інших українських містах. Я думаю, що іноземні фірми точно будуть приходити в Україну, тому що вони будуть йти за своїми клієнтами, а їхні клієнти прийдуть в Україну. Тобто всі великі глобальні компанії, багато з яких не було в Україні взагалі через те, що вони були в Росії, це була там певна політика. Вони прийдуть в Україну, і тому міжнародні великі юридичні фірми теж будуть приходити в Україну. Їм буде не так легко, оскільки вони вже будуть конкурувати із великими українськими юридичними фірмами, які на сьогоднішній день вже є на ринку, і вони по якості не уступають абсолютно міжнародним юридичним фірмам. Тобто, якщо там 20 років назад це була різниця, то на сьогоднішній день більшість партнерів в цих фірмах, там як і в нашій, це партнери якраз вихідці з міжнародних юридичних фірм, які знають, як давати стандарти якості і всі інші очікування, які мають іноземні клієнти. Тому ми побачимо, захід побачимо, але це буде досить сильна конкуренція. Це добре, бо конкуренція породжує якість. Так, конкуренція – це завжди дуже здорова річ, і я думаю, що ми від неї однозначно тільки виграємо. В частині знову ж таки українських фірм, які підуть в Європу, я не впевнений, що нам потрібно в Європу йти. От якщо ви там чуть-чуть слідкували за Integrities, то Integrities якраз позиціонувала себе як регіональна фірма. Тобто ми бачимо регіон, знову ж таки, колишнього СНГ, Східну Європу, і СНГ – це якраз той регіон, де ми орієнтуємося, де ми досить легко розуміємо менталітет, розуміємо законодавство, яке там по модельному приймалось, і тут в регіоні ми можемо бути дійсно лідерами, і тут в регіоні якраз і немає цих міжнародних юридичних фірм, як вибудованих таких лідерів. Їм цей регіон був довгий час не цікавий. Зрозуміло, що ми будемо бачити, як буде ще розвиватися ситуація після цієї російсько-української війни, Але я думаю, що для багатьох українських фірм буде нова можливість, в тому числі вийти на регіональну рівень. Для того, що ми пробували зробити ще до війни, я впевнений, що зараз після війни це буде легше і більш послідовно. Дякую. А просто в моєму сприйнятті регіонально це регіони України, що там будуть юридичні фірми працювати. До речі, з приводу регіонів України, що мені цікаво. Як ви думаєте, ці фірми, в нас є Київ, Одеса, там великі міста, є там всі інші, грубо кажучи, міста, де там або відкривають, або не відкривають офіси юридичні фірми, які в цих великих містах. Яка ваша думка з цього приводу? Чи прийдуть там столичні фірми або з великих міст кудись в регіони України? Дивіться, ми не пішли дотепер в регіони України через дві речі. Перше, Україна досить централізована держава, все зводиться до Києва, так?
і всі основні рішення приймались там, і законодавство насправді було побудоване так, що самоврядування, ну, воно тільки почало мінятися останні роки. Да? Тому причина, от чому ми не пішли туди в регіони, ми не бачили, що ми не можемо зробити в Києві для нашого регіонального клієнта, крім якихось, можливо, місцевих дрібних питань, якими ми і так не займаємося. Але я очікую, що ця ситуація теж поміняється. Поміняється вона в два аспекти. Перше, європейська інтеграція вимушено передбачатиме ще більш розвиток самоврядування, ще більш місцевих грошей залишатимуться в місцевих бюджетах. Тим самим регіони будуть ставати сильнішими. Плюс регіони потрібно відбудовувати. Ті регіони, які постраждали більше, їх потрібно буде дуже суттєво відбудовувати. І це вимагатиме в тому числі і фізичну нашу присутність там у цих регіонах. Да? Тому я очікую, що після війни дійсно або постійній, або на тимчасовій основі регіональна присутність, вона буде необхідною. Ну і якщо будуть заходити великі глобальні компанії, і якщо ці глобальні компанії не всі будуть робити свій центральний офіс в Києві, а будуть робити там на місцях, то зрозуміло, що ми потягнемось знову ж таки за ними в ці регіони. Я це очікую, тому що буде регіональна відбудова, причому ми вже спостерігаємо, що ця регіональна відбудова буде навіть так закріплена за певними державами, да, які будуть спеціалізовуватись на тому, щоб допомагати саме цьому регіону чи цій області. Ось, і тому тут слід очікувати, що компанії з цієї держави будуть йти в цей регіон і там осідати, і це певним чином приведе до регіональних. Дякую вам за розмову. З вами поспілкуєшся, знаєте, як послухаєш Арестовича, тільки по темі юридичного бізнесу. Да, дякую. Ну насправді, якщо ще дійсно там перші дні після війни, ну якось воно можливо виглядало незрозуміло і складно, да, там захоплять Київ чи ні, то мені здається, на сьогоднішній день ну все вже достатньо зрозуміло, і ми повинні концентруватися на відбудову. Да. Ми юристи, яких там ну ніхто не хоче бачити, особливо десь там в армії чи ще десь, да, ми повинні займатися цією справою і думати про те, як ми будемо відбудовувати, тобто таке робити проекти, да, транзакційну роботу, а Б, як ми будемо стягувати збитки, да, з держави-агресора всіма можливими способами. Ось наші дві основні задачі на відбудову, і це більш ніж достатньо юридичної роботи в тому числі. Дякую. Да, дякую вам.